Ми радо вітаємо вас в цій залі на презентації нашого проєкту по поверненню громадянства, українського громадянства ще. Це початок масштабного проєкту, результатом якого буде альбом «Наш Щедрик», куди буде включена понад 20 виконань, самих різноманітних виконань Щедрика, які по праву стане візитівкою української культури у світі. Oh, we know what the bit means.